10 місяців тому ми відмотуємо, говорили, що ні, ну, не будемо постачати зброю, там ми раділи джавелінам, чому тільки ми не раділи. Сьогодні приїхала Бербок, це міністерка, я так розумію, щоб я не помилився, закордонних справ же, так? Німеччини. Вона приїхала в Харків. І от, власне, каже, я шокована. Ага, окей. А пані Урсула, що вона сказала в новинах було? Що вся необхідна зброя Україні має бути надана. У мене питання лише до Стивка, як він думає, коли прилетять наші вже довгоочікувані літаки, танки Абрамси, не знаю, леопарди і все інше. Тому що він там зсередини дивиться на цю політику, яку вибудовує цей західний світ, який дуже поволі, але допомагає. Ну, як я би мав відповідь на те запитання, то я би був щасливий, але ми самі тут в діаспорі, навіть ця історія з тими турбінами в Канаді показала, які справді безсилі ми є в кінці, коли йдеться про такі речі, які вирішуються на рівні урядів. І з того, що я розумію, Німеччина тут все одно грає якусь свою гру. Олаф Шольц, кажуть, є головний, є така чутка, що він головне гальмо щодо подачі цих леопардських танків. Це все залежить. Я думаю, що більше питання, і що зараз треба уважно слідкувати, це буде з тому, що буде в Конгресі діяти у штаті з обранням Кевіна Маккарті спікером, бо були кілька репортажів після його обрання, після 15 рандів обрання спікера, що він досяг домовленості, в тому числі за рахунок того, що буде з тими республіканцями, які хочуть, щоб скоротити expenditures, тобто видатки, і в тому числі найбільший видаток на даний момент це постачання зброї до України. Тому тут буде дуже важлива робота і української дипломатії, і діаспори, і громадськості в Штатах, щоб цей новий спікер Маккарті і республіканці продовжили. На жаль, і я думаю, що українці це вже відчули і зрозуміли, що ця внутрішньополітична боротьба між республіканцями і демократами в Штатах, час і українці стали заручниками тої боротьби, і треба дуже серйозно працювати в тому числі. Знаєте, я був в Штатах, я зустрівся з здивованим, бо я зустрів таких людей, які є проукраїнські і мага водночас. І коли докопаєшся, що як вони можуть бути там, умовно кажучи, за Трампа і за Україну, ти розумієш, що все зводиться до того, що вони ненавидять демократію. І так само республіканці вони втратять якесь стратегічне чи таке національне бачення, коли мова йде про партійну політику, по-англійськи то називається partisan politics, про партизанів не йде мова, але це саме від слова партії політичної, тому там буде і важелі над Німеччиною і Францією і так далі. До речі, коли Шольц, Драглі і Макрон приїжджали в червні місяці з пропозиціями щодо миру чи щодо переговорів про миру, саме перебування в Бучі, в Ірпіні і так далі змінило їх в коріно. Тому
ці такі візити закордонних і політиків, і журналістів треба, треба тільки вітати, бо нічого немає такого справжнього ефекту, ніж відчути і побачити війну першими очима. Тут в Канаді був ефективний один проєкт, до Вінніпегу привозили двері з України. Провозили 8 дверей, які були там чи або опалені, або з просічені кулями. І це дає нагоду людині дотектися до війни. І це має свій ефект. Тому хай приїжджають і частіше, і побільше, я думаю, десь так.